Ну, безсумнівно впливає, тому що поява національних держав призвела до того, що між ними так чи інакше мали поставати кордони. Але як поставали кордони, то були і війни. Була польсько-українська чи українсько-польська війна 19-го року за Львів, за те, де буде кордон між Польщею, яка постала, і Західноукраїнською Народною Республікою. При тому всьому, що ветерани цієї війни поховані на Личаківському меморіалі, одному з найбільших меморіалів в Україні. І після того, як Польща насправді стала незалежною 1991 року, і Україна стала незалежною тоді ж від Російської чи Совєтської імперії, ті питання все одно залишилися. І досить довго, майже два десятиліття, вирішувалося питання вшанування тих, що загинули у цій братовбивчій війні. Це один аспект. І це воно відігравало абсолютно, так мовити, це була абсолютно жива політика з усіма її наслідками. Другий аспект – це, власне, той кордон, який зараз розділяє Польщу і Україну. Його свого часу визначили за результатами Першої світової війни, навіть не Другої, а Першої світової війни. Він трішечки коригувався в ту чи в іншу сторону, але саме він значною мірою визначає українсько-польські стосунки, те, що Львів є в Україні, те, що українські якісь етнічні території колишні є в Польщі. Це не може не діяти. Ще складніша ситуація є з українсько-угорським кордоном. Після Першої світової війни союзники доволі жорстко поступили із Угорщиною. По суті, Угорщина є найбільш розділеною нацією в Європі. Значна частина угорців мешкає за кордонами теперішньої Угорщини, окресленої, власне, тоді. І якась частина відійшла до Закарпаття ще у рамках Чехословацької республіки. Звичайно, воно до цього часу діє, і ми бачимо доволі різні і доволі часом скандальні політичні заяви з боку українських, наприклад, угорських націоналістів. Так що це ще жива політика.